каждый день с 8 до 5. Ну, он сейчас же шлет лодкой за нами. Да ну як, рано утром прийшов на рибалку, тут люди стояли, я прийшов туди, тут був мужик, а лодка була на цій стороні. Я його казав, він переплив, почав переправлятися у людей туди-сюди. Ну і подружився з переправщиками. Тут цікаво, ну що, можна допомогти людям. Ну а що, сидіть в селі, там де нема світу, інтернету, нема друзів, всі поїжджали. Тут природа яка. Не прикинь? Дякую тобі. Нема за що дуже. Ти заслуговуєш на це. Так що ногами дістанеш до землі? Була мрія дуже давно, це крос-мотоцикл, тобто йому це цікаво з дитинства. Звісно, це небезпечна штука, і я буду намагатися якось, щоб він десь тренувався, іменно, що касається мотокросу. Буду шукати, може, якісь там державні або приватні там, школи чи викладачів, які зможуть йому краще опанувати мотоцикл. Давай. Ні, не зможу. Та ти що встигнеш?